До Бердичівської історико-просвітницької правозахисної організації «Меморіал» імені Василя Стуса приїхали соратники зі Львову та Стрия. Приїхали для того, щоб налагодити зв'язки із місцевими організаціями, яким небайдужа ідея національного відродження України. На нашу думку, наше завдання основне – відродити духовну і матеріальну культуру українців. Це є фундамент, на якому буде вирішуватися все – і соціальні питання, і державного будівництва. Тобто, для того, щоб будувати державу, потрібно люди, які справді в душі щось мають, ну, скажімо як, любов до України. І ото ми хочемо разом і львів'яни, і мешканці Бердичева, і інших регіонів України повинні об'єднатися саме в цьому. Ми постійно чомусь ділимося, знаходимо те, що нас різнить. Давайте знайдемо те, що нас об'єднує, наша духовна і матеріальна культура. Зі слів Михайла Павлишина, члени Львівського меморіалу проводять розкопки та перепоховання людей, замордованих більшовицьким режимом, займаються встановленням пам'ятників жертвам репресій та працюють над пошуками архівних матеріалів. Ми хочемо показати ті страхіття того режиму, переслідування і, по суті, нищення українців як нації, скажімо, з документів самих тих, які це робили. Бо нам, допустимо, можуть не повірити, а це архіви якраз підтвердять те, що було насправді. Ну, як ми вже говорили, на жаль, поки що в нас, то я хотів, щоб прозвучало, на жаль, поки що в нас за винятком архівів обкомів партії, всі інші архіви, по суті, засекречені. Представника стрийського осередку Романа Гуменюка з Бердичевом пов'язує постать Бернарда Міцкевича, якого він вважає своїм духовним наставником. Роман Гуменюк – організатор кількох виставок, які проходили в Бердичеві. У них він знайомив людей із життям Міцкевича, свого рідного міста та діяльністю осередків меморіалу. Цього разу на фотографіях члени Дашавської організації. Я привіз сюди літературу меморіальну, подаровану меморіалами. Я привіз літературу, так, і після цієї виставки ця література залишилася в Бердичівському музеї. Тепер я відкрив Стрию виставку, яка посвячена 100 років з дня народження Степана Бандери. 1 січня буде 100 років з дня його народження. Виставка – ось цей от один тільки з фрагментів Дашавського осередку. А наша виставка – це Стрийська міськрайонна організація «Меморіал» і плюс Стрийський музей. Не можна бути інтернаціоналістом, не будучи націоналістом, як не можна любити все, не люблячи свого, впевнені учасники зустрічі. Бердичів – місто особливе, констатували вони. Тут, на їхню думку, важко втілювати ідеї націоналізму. Ним члени меморіалу вважають любов до України. Проте місцеві представники організації докладають значних зусиль, щоб виховати в душах людей розуміння того, що українці – велика нація. Спільно з місцевою владою ми ще в далекому 98-му році, чи не вперше на наших теренах отут, відкрили отой пам'ятник жертвам політичних репресій, до якого ми зараз покладемо вінки, квіти. От. Ну і ми вважаємо, що теж це великий плюс нашій роботі, що у нашому місті знайшлось місце вулиці В'ячеслава Максимовича Чорновола, якого я особисто знав, якого я шанував, який приїздив 4 рази сюди до нас в місто. І ми сьогодні підтримуємо добрі стосунки. Нещодавно у місті Вінниці був з'їзд меморіалу імені Стуса. Буквально нещодавно був з'їзд Народного руху України, делегатами яких я був обох. Я думаю, що ми будемо робити, можливо, ще більше, ніж ми робили. Дай Бог нам здоров'я, наснаги. Тільки дійсно ми хотіли б, щоб більше молоді до нас приходило, щоб ми спілкувалися і щоб ця наша співпраця дала позитивні результати.